Мої вітання всім. На календарі 11 листопада. Яким побачили цей день і наші журналісти, дізнаєтеся протягом випуску, тож далі про таке. Заблокований кордон, акція протесту пересічників, реорганізація у ЖНУ, зміни у вузі, наслідки опадів, ситуація на Виноградівщині, нечищені канави, загроза підтоплення, допомога з-за кордону, обладнання для скринінгу слуху, День Святого Мартина, вшанування покровителя міста, відкриття монументу, сквер імені Мілана Стефаніка, зберегти спільними зусиллями дитячі майданчики. Міжнародний пункт пропуску «Ужгород» знову заблокували пересічники. В обласному центрі розпочалась акція протесту біля державного кордону зі Словаччиною. Власники автівок іноземної реєстрації заблокували в'їзд та виїзд із України, аби, з їх слів, урівняти у правах українців та громадян ЄС, що стосується ввозу транспортних засобів та їхнього перебування на території України. Більше про вимоги протестувальників у сюжеті. Прямо посеред дороги, що веде до українсько-словацького кордону, у водія ламається автівка. Пересічники дотримали слова і все ж влаштували чергову акцію протесту. Менше ніж за 10 хвилин тут утворилася довжелезна черга. Через протести водії не можуть рухатися у напрямку кордону, ані від нього. Ще до початку акції на місце прибули поліцейські, тому відразу ж після поломки авто вирішують ситуацію. Ну, воно у вас поламалося, чи ви тут бастуєте? Поламалося, не бастуємо. Ну, так, вчора СБУшники поламали мені. Так ми зараз відтолкаємо. Не треба нас тут. Я хочу її поналадити, тому що в мене після вчора були обшуки. Вчора я катався на машині жінки, поламали, навірно, шланги порізали, от хлопці бачили. А тепер вона сюди їхала і заглохла. Я хочу розібратися сам, чому проблема, і спокійно попрошу своїх друзів, щоб ми відтягнули цю машинку. Так що, якщо можна, вона буде стояти тут. Невдоволені такою акцією протесту хіба що пасажири, які відкрито висловлюють своє обурення. Перетолкайте мене, будь ласка. Мені ще їхати далеко. Чому не толкає? Мені ще далеко їхати. Мені теж далеко їхати. То ви не тут робіть, вийдіть там, тут парламент робіть цирки, а не тут. Чого мають люди, от такі, як я, страдати? І сидіти, і чекати? Чого я маю тут мерзнути? Але активісти у цьому питанні непохитні. Натомість запевняють, що подібні протести відбуваються і в інших регіонах країни. І закінчувати щойно в розпочату акцію не збираються. Вони стверджують, що хочуть так чи інакше домогтися вирішення питання з так званими пересічками. Можливо, що сьогодні почують, що була перекрита траса Житомир, Київ, Одеса, Рава Руська в Львівській області. Також хлопці дзвонили з Вінниці, що поїхали на кордон Могилів-Подільський, якщо не помиляюсь. Тобто, я думаю, що сьогодні всі почують і будуть бачити, що це проблема не лише Закарпаття. А поки блокада триває, поліцейські складають протокол. А черга на дорозі не меншає. Скоріше, навпаки, до блокувальників надходить підкріплення. Навіть викликаний поліцейськими евакуатор не в змозі евакуювати проблемну автівку. У поліції кажуть, що за порушення руху винуватцю загрожує штраф у розмірі 500 гривень. Разом з тим підтверджують, що на Закарпатті розгорнули ще одну подібну акцію, але вже у напрямку українсько-румунського кордону. Установу винесли на порушника не за автомобіль, а за те, як він припаркований, не за його технічний стан, а за те, що він перешкоджає суттєво дорожньому руху. Це є Кодекс України про адміністративні правопорушення, 122 стаття, 3 частина. Відповідальність у розмірі 510 гривень. За інформацією, яка надійшла до прес-служби управління патрульної поліції, зараз ми знаємо, що ще перекрите Солотно, тобто українсько-румунський кордон. Прикордонники кваліфікують акцію протесту як перекриття дороги і радять водіям їхати у напрямку Малого Березного. Про протести знали і готувалися до цього. Але пункти пропуску по обидва боки не працюють. Відновлять роботу, як тільки закінчиться блокада. Відбувається перекриття дороги сполученням від міста Ужгород до пункту пропуску Ужгород. Ми закликаємо всіх осіб, які хочуть перетнути державний кордон, перетнути його в ближайшому місці, це в населеному пункті Малий Березний. Очікування, що буде дорога, перекриття зніметься і будемо оформляти осіб і транспортних засобів встановленим порядком. На третю годину протесту до активістів приїжджає губернатор області Геннадій Москаль. До протестувальників від початку акції ще не з'явилися тільки представники Закарпатської митниці. І саме ДФС Москаль звинувачує у проблемі з пересічкою, адже ОДА свої можливості вичерпала. Громадяни України можуть в'їжджати в
Україну як громадяни України, а як не транзитери. Цей конфлікт потрібно розрулити в першу чергу. Всю вину я перекладаю на Державну фіскальну службу, яка виконує закон про Митний кодекс України. Скільки часу дорога буде перекрита, невідомо. Схоже, що активісти не збираються роз'їжджатися і закінчувати свої протести. Пересічники заблокували ще одну дорогу на Закарпатті, тепер до пункту пропуску Солотвино. Активісти стверджують, що організовують такі акції, щоб домогтися збільшення терміну транзиту на ввезення транспортних засобів на територію України. Тим часом, поки правоохоронні органи не можуть дати ради порушникам, Держприкордонслужба рекомендує громадянам під час планування поїздок із подальшим перетином кордону скористатися іншими пунктами пропуску. Малі Селменці, пішохідний та для велосипедистів із 9 до 21.00, Малий Березний, автомобільний, пішохідний та для велосипедистів цілодобово, Чопстраж, залізничний цілодобово, за графіком руху поїздів Дякове, автомобільний цілодобово. Питання про позачергові вибори Мукачівської міської ради знаходиться на розгляді профільного комітету Верховної Ради. Подання Закарпатської ОДА про призначення позачергових виборів депутатів Мукачівської міської ради перебуває на розгляді у Комітеті із питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Верховної Ради України. Така відповідь надійшла голові ОДА Геннадію Москалю від голови комітету Сергія Власенка. Комітет тримає питання на контролі і, враховуючи, що на сьогодні справа законності прийняття Мукачівською міськрадою рішення від 12 січня 2016 року про міський бюджет на 2016 рік, яке стало підставою для порушення внесення подання, перебуває на розгляді Вищого адміністративного суду України, комітет розгляне клопотання про призначення позачергових виборів депутатів Мукачівської міської ради та ухвалить висновок щодо нього після завершення судового процесу. В Ужну після останнього засідання вченої ради відбулися кардинальні зміни. Кілька кафедр та факультетів об'єднали і сформували зовсім нові. Причиною такого внутрішньоуніверситетського ноу-хау стали малочисельність штату кафедр та недостатня кількість студентів на факультетах. Керівництво УЖНУ це коментує як рішення комісії після Державної інспекції навчальних закладів. Разом з тим, це ніяк не відіб'ється на навчальному процесі. Проте позитивно вплине під час наступної вступної кампанії. В роботі найбільшого вузу Закарпаття відбулися кардинальні зміни. Кафедри та факультети почали об'єднуватись і створювати геть інші. Поштовхом для цього став візит Держінспекції навчальних закладів. Саме ця комісія звернула увагу керівництва УЖНУ на малочисельний штат кафедр та недостатню кількість студентів на факультетах. Працювала комісія Державної інспекції навчальних закладів. Саме нею було звернута увага керівництва на те, що в складі університету існують малочисельні кафедри по штату і малочисельні факультети по кількості студентів. Місяця працювала затверджена комісія наказом ректора, яка мала зробити висновки і запропонувати вихід із цієї ситуації. Після роботи комісії реорганізацію УЖНУ затвердили на останньому засіданні вченої ради. Отож, зміни торкнулися двох кафедр філологічного факультету – слов'янської мови і контрастивного мовознавства та літератур народів світу і компаративістики. Вони вже об'єдналися і створили кафедру слов'янської мови і світової літератури. Це ж стосується загальноуніверситетських – фізичного виховання, педагогіки та психології. Це загальноуніверситетські кафедри, які є випусковими і не знаходяться в складі якогось факультету. Тому комісія запропонувала ввести їх в склад відповідних факультетів. Кафедра фізвиховання, зрозуміло, вона повинна увійти у склад факультету, який сьогодні має назву «Здоров'я людини», а кафедра педагогіки психології логічно має увійти в склад факультету суспільних наук. Не оминула реорганізації малочисельних за кількістю студентів факультетів. Це історичний міжнародних відносин та факультет міжнародної політики, менеджменту та бізнесу. Унаслідок утворилися два нові – факультет історії та міжнародних відносин та факультет міжнародних економічних відносин. Незважаючи на такі кардинальні перевороти, зміни не торкнуться найважливішого – навчального процесу. Але, зі слів Олександра Сливки, позитивно відзначиться під час наступної вступної кампанії. Крім спеціальності «Історія і археологія», там у нас будуть існувати спеціальності нові, і це буде знову-таки єдиний потужний факультет, на який будуть зважати молоді люди, і ми очікуємо все-таки набір
буде збільшений як на ті нові спеціальності, так і на ті класичні. Зміни потягли за собою і створення в Ужну навчально-наукового інституту із трьома кафедрами та двома центрами. Як наслідок, зміни на гуманітарно-природничому факультеті з угорською мовою навчання. Окрім цього, медійні та видавничі підрозділи також об'єднані в єдиний інформаційно-видавничий центр вузу. Від тривалих опадів, що привели до підняття рівня води у річках і подекуди паводків, постраждала велика частина Закарпаття. Зачепила негода і Виноградівщину. Про наслідки злив там у сюжеті далі. Сильні опади не оминули і Виноградівщину. Рівень води у річці Боржава, за словами місцевих жителів, піднявся на декілька метрів і сягнув позначки 3,10. Водойма вже практично виходила з берегів, і будівля колишнього водяного млину була залита водою. Ще трохи, кажуть селяни, і повторився б весняний сценарій. А тоді місцева річка накоїла багато лиха. Наскільки саме піднялася вода, можна зрозуміти і по пластикових пляшках та іншому непотребові, який принесла з собою річка. Хоча для селян підйом рівня води та кількість сміття не дивина. Запевняють, що восени та щовесни таке відбувається постійно. Пластикові пляшки в такі періоди мало не обов'язковий елемент річки. От так, по цей фундамент було. Так, часто, як дождів швакнуть, та читало. А сміття дуже много вам сюди несе? Цей мурмуль пластмасових, не знав, що там мадяри чинять, піда у дуба став. Я так приносить. І деякі будинки може затопити. От цю сторону затоплює будинки. А сміття дуже багато. Вся річка була у пляшках. Велика вода і справді весною наробила біди на Виноградівщині. Люди зазначають, що більша частина регіону живе з вирощування фруктів та овочів у теплицях. А через минулий паводок, який залив поля, селяни залишилися без врожаю. Але річка Боржава, то є річка, то є стихія, вона виливає. Вона коли хоче, тоді виливає. І зараз вилила. То зараз нічого, зараз вже люди теплиці позахарювали. Але коли навесні, ви розумієте як, люди гроші вкладають. Всі роблять сім'ями. У нас в селі почти ніхто на роботі не робить. Всі сім'ями роблять. Але коли ввечері ляжуть, а ранком стануть, і все пішло прахом. Що основним заробітком в нашому селі є вирощування помідорів та інших овочевих культур. Після цього паводку, який стався в нашій річці Боржава, затопило дуже багато земель. Варто сподіватися, що принаймні цього року підтоплень уже не буде. Однак стихія гарантії не дає. Нечищені канави та кювети підвищують загрозу підтоплення дворогосподарств, руйнують дорожнє покриття також. Актуальності набуває проблема у гірській місцевості, особливо восени під час інтенсивних опадів. Додають клопоту цієї пори тамтешнім і гірські потічки. Мої колеги з'ясували, чи чистять узбіччя на Тячівщині. Село Тарасівка – крайній населений пункт Тячівщини, добиралися до якого, починаючи з села Нересниця, по бездоріжжю. Звернули увагу, що узбіччя вздовж дороги в основному нечищені. Вода стоїть, зарослі кущів та дерев. Але заїхали у населений пункт і побачили ось так облагороджені тамтешніми стічні канави. Це все своїми силами робили. От всі от знизу і до верха. То один мужик тут, вроді, то трактора там експлуатував то все. А то остальне все люди самі. Копали, а вже сільська рада. Викопали, а ми лише укріпили, залили бетоном. Давно вже треба було зробити. Просто асфальт рушився. Ми тут хороший асфальт. Ми то робили, а тут, де вже внизу, де не пантрували, то асфальт розбився зразу. Люди кажуть, сільського бюджету дали гроші на оплату техніки, аби прокопати канави. А далі все робили самотужки. Та вже в центрі села і на інших вулицях таких забетонованих канав ми не побачили. Коли раз вода все піднімає, то вода чистять. Прочищаю, роблю. А кому мені за то платити? Коло себе отут я прочищаю, там вишний сусіда обшини прочищає. Я йому сьогодні казав, він на мене почав теж кричати, гойкати, що чого я йому таке кажу, що то дорожники повинні робити, чи хто повинен робити, я не знаю. Річка в нас у літній період дуже маленька. Люди, невеличкий берег, де проживають, води немає, мають проблему. Але коли паде дощ, сутку дощ попаде, все, підтоплення йде, берегукріплення, може, потребує
біля 80% усього території, що треба берегоукріплення робити, тому що вона просто із берегів виливається. Тарасівка – гірське село, тож не дивно, що потічки з гір стікають поряд, а подекуди і прямо у дворо господарства. Так, до прикладу, на вулиці Гагаріна свого часу побудували місток через потічок не за течією, а змінили русло. Коли піднімається вода, природа бере своє і підтоплює господарство та садиби. Сільська рада коштів не має не те, що на такі роботи, а й на будівництво дамб, ремонт доріг та інші нагальні потреби, оскільки село дотаційне. Ужгородець намагається розвалити замкові сходи і підкопує гору, на якій розташовані греко-католицький собор, Ужгородський замок та інші споруди історичного центру. Один із місцевих жителів звернувся на урядову гарячу лінію щодо неправомірного вивезення глини, ґрунту з історичної частини міста. Працівники відділу Державного архітектурного будівельного контролю Ужгородської міської ради зафіксували, що проєктної документації на об'єкт, який розташовано у складних геологічних умовах, немає. Фундаменти, стіни, монолітне залізобетонне перекриття забудовник робить на власний розсуд. За виконання будівельних робіт без дозволу забудовника оштрафували на майже 7 тисяч гривень та зобов'язали призупинити будівельні роботи. Відтепер у Воловецькому районі новонародженим робитимуть скринінг слуху. Надсучасний слуховий апарат подарували вже багатьом районам області від Угорського благодійного міжнародного фонду порятунку дітей. Ще одна закарпатська лікарня отримала надсучасний апарат для скринінгу слуху від Угорського благодійного міжнародного фонду порятунку дітей. Ми зустрілися з багатьма дітьми, яким вже у пізньому віці діагностовано, що вони погано чують. Кілька дітей ми взяли до Угорщини і провели їм кохлеарну імплантацію. Частину ми слухопротезували і, слава Богу, операція кожній дитині пройшла успішно. Президент зазначив, що при сучасних технологіях не може бути такого, щоб, до прикладу, діти в п'ятирічному віці не чули. Цей апарат призначений для скринінгу новонароджених на слух. Апарат є дуже зручний у використанні для немовлят, він не шкодить головку новонародженого, повністю конфігурація його співпадає з головою дитини, зручний в регулюванні. Найголовніше – апарат цілком безпечний для дитини. Аналогів в Україні йому немає. Навчитися користуватися слуховим апаратом, за словами начальника відділу Центру слухової реабілітації «Аврора», може навіть медична сестра. Він робить автоматично, він сам діагностує, чи правильно ви його задіяли, чи правильно приклали, чи правильно виконуєте весь скринінг. Тому хочу сказати, що хоча ми до скринінгу звикли, що є два результати, або пройшов тест, або не пройшов. Тут є ще третій, тест виконується неправильно і це не є тест. Тобто з цієї точки зору прилад буде дуже вам зручний і ефективний. Вартість такого апарату – 12 тисяч євро. Однак насправді його неможливо оцінити, адже вже за 20-30 секунд у 3-4-денної дитинки лікарі з допомогою такого скринінгу можуть сказати, чує чи не чує немовля і чи є в нього якісь проблеми зі слухом. А це шанс для багатьох дітей Закарпаття повноцінно чути. В тиждень на такому апараті можна провести скринінг на слух майже 50 малюкам. В свою чергу Єлизавета Біров, заступник начальника обласного управління охорони здоров'я, каже, вдячні за підтримку угорській стороні та наголосила, що це не останній візит благодійників до цієї лікарні в цьому році. Готується іще обладнання на Волівеччину. Василь Іванович вже це також знає. Ми надіємося, коли всі формальності закінчаться, паперова, так би мовити, бюрократична бумага. Так що з Божою поміччю, то ми цього року ще перед Миколаєм, може, ще будемо в ролі Миколаєва. Такі слухові апарати отримають 10 дитячих та пологових відділень Закарпатської області. Також апарат подарують Львівській обласній дитячій лікарні. У Мукачеві відзначають День Святого Мартина. Фестиваль розпочався із освячення першого каменю на місці майбутнього пам'ятника покровителю міста. Юні мукачевці організували флешмоб на честь 1700-річчя від дня народження святого. Школярі сформували запаленими ліхтариками символ 1700. Далі відбулася традиційна хода до ратуші та символічне окороплення землі молодим вином. Продовжили святкування у парку Перемоги. Розпочались урочистості з освячення каменю на місці майбутнього пам'ятника святому Мартину, який встановлять неподалік Римо-католицького храму за рік. У церемонії освячення взяли участь представники духовенства найбільших конфесій міста. Під егідою Христа і під егідою милосердя ми повинні всі єднатися. Так як об'єднались ми сьогодні тут, заради хорошої спільної мети,
заради покладення капсули на місці майбутнього будівництва пам'ятника святителю Мартину. Ми сьогодні молимося всі до великого угодника Божого, аби в серцях наших посіялось те зерно любові до ближнього, яке проросте великим деревом, яке принесе плоди милосердя. Протягом свого життя святий Мартин займався благодійністю та допомагав нужденним. Знають про це і найменші мукачівці, які також взяли участь у святкуваннях. Вони підготували символічний флешмоб. Сьогодні день святого Мартина. Ми виготовляли вчора ліхтарики, щоб прийти на це свято. Він був доброю людиною, допомагав усім. Кожен має свою цифру, і ми викладаємо 1700, це коли він народився, 1700 років тому назад він народився. Маленькі мукачівці сформували запаленими ліхтариками у руках офіційну дату святкування – 1700. Тримайте. До міської ратуші ліхтарикову ходу повели за собою лицарі. Не обійшлось під час святкувань і без символічного окроплення землі молодим вином для родючості. Легенду про святого покровителя міста добре знають і мукачівці. Переконані, завдяки таким історичним реконструкціям діти зможуть краще знати своє минуле. Я думаю, що дітям потрібно робити такі заходи. По-перше, щоб вони хоча б цікавились дійсно історією, тому що вивчати історію по книжкам для дітей – це не цікаво. А так, в такому святковому ключі заодно і вивчаються історичні події. Він покровитель нашого міста і, звичайно, знаю легенду як про лицаря, про плащ і про богослов'я. Святкування триватиме впродовж вихідних. В Ужгороді поруч зі сквером імені Томаша Масарика з'явився сквер імені Мілена Штефаника. Багато років парк пустував, а днями тут з'явився монумент ще одному діячу Чехословаччини. В Ужгороді відкрили пам'ятник одному із співзасновників Чехословацької республіки, політичному діячу Мілену Ростиславу Штефаніку. За своє дуже коротке, але насичене життя він чимало зробив і для Закарпаття. Представники словацького уряду подякували Ужгороду за те, що значний вклад цього політичного діяча не забувають і сьогодні. Мало хто так суттєво вплинув на сучасну історію словаків та слов'ян Центральної Європи, як Мілен Ростислав Штефанік. Своє етичне та духовно-моральне кредо і любов до власного народу політичний діяч та науковець висловив у трьох словах – вірити, любити, працювати. Я дуже хочу подякувати вашому краю, всім вам за те, що не забули цю напрочуд важливу людину нашого народу і помянули його сьогодні тут, в Ужгороді. Реалізували проект завдяки фінансовій підтримці уряду та меценатів Словацької республіки. Ідею встановлення монументу Мілену Ростиславу Штефаніку підтримали ще у 2013 році. Однак вдалося здійснити задумане тільки сьогодні, розповідає генеральний консул Словаччини в Ужгороді. Встановленню пам'ятника сприяла також підтримка Закарпатської області, Пряшівського та Кошицького самоврядних країн. Коли ця ідея стала частиною протоколу про співпрацю. Основна фінансова підтримка надійшла зі Словаччини завдяки великому проєкту «Дружба Словаччина-Україна», фінансованого з Норвезького фінансового механізму та внеску із бюджету Словацької республіки. Одним із ініціаторів відкриття пам'ятника був Володимир Чубірко. Голова благодійного фонду «Віза» розповів журналістам, як зародилася ідея. Тут, як ви знаєте, була така цікава історія, коли Торшняк демонтував без всяких дозволів пам'ятник репресії сталінізму і залишилося пусте місце. І виникла спільна ідея разом з генеральним консулом Янкою Буряновою, щоб два лідери тих часів, в яких будувалася саме ця частина Ужгорода, були в одному сквері. Я радий, що за певний період часу довго йшли погодження, і сьогодні і словацький лідер тих часів, разом, коли були спільні держави Чехословаччина і Закарпаття, в тому числі Підкарпатська Русь, сьогодні пам'ятник його стоїть, і ми маємо Чехословацький сквер в Ужгороді. А увінчався монумент у сквері на площі Дружби народів. Варто додати, на честь події міська рада Ужгорода ухвалила рішення назвати сквер іменем Мілена Ростислава Штефаніка. Завершили ж урочисту подію покладанням квітів. В
Власними силами тільки так ужгородці можуть зберегти і похизуватись на власній прибудинковій території дитячим майданчиком. Міські чиновники згадують про ігрову зону лише у період передвиборчої кампанії. Далі ж підтримують її в належному стані тільки самі мешканці багатоповерхових будинків. Понівечені дитячі майданчики сьогодні, мабуть, не здивують ні одного ужгородця. Натомість якісна та нова ігрова зона для дітей на прибудинковій території – щось з розділу фантастики. Адже майже всі конструкції спортивних майданчиків в обласному центрі дістали сьогоднішнім дітлахам у спадщину уже з далеких часів. Ви хоч якось тримати в належному стані дитячі майданчики, більшість з яких залишилась ще з радянських часів, люди власними силами намагаються їх оновлювати. Втративши надії на роботу ЖЕКів, створюючи тим самим ОСББ, ужгородці купують за власні кошти краску та всі необхідні матеріали, аби тільки діти мали де весело проводити вільний час. Люди самі красять, о, якщо не видно, красять, вон, цвіти сажають перед домом. Дитячі майданчики, особливо для дітей дошкільного віку, дуже потрібні, кажуть мами, які приводять своїх дітей до ігрової зони, аби весело провести час. Однак це не завжди виходить, адже часто вони загрожують здоров'ю дітей. Взагалі вони потрібні, потрібні чим більше, тим краще. Пісочниці, качельки, каруселі, вони дуже потрібні. У нас їх немає, буквально пару штук на весь город. І обов'язково, якщо вони є такі великі дома, як у нас тут, скинутися, не чекати, що держава зробить, скинутися, кожен по 50, по 100 гривень зробити, це не так вже і важко. Кожен, ну, практично в під'їзді є, що, ну, є діти від року і до 7, це їм дуже потрібно. Звісно, вище 7 років це вже не цікаво. Даний, наприклад, не дуже добрий зробили, бо горка дуже незручна, дитина випадає, а так… Ну, слава Богу, що хоч щось зроблять. Та якщо мами кажуть, що дитячі майданчики потрібні, то саме підростаюче покоління навіть уявити не може своє дозвілля без ігрових майданчиків. Тут ще не вистачає такої каруселі, яка крутиться. Ну, так, тут нормально. Не тут почти кожний день. Самі ж чиновники зазвичай згадують про дітей та їх майданчики тільки перед виборами задля підняття своїх рейтингів. Далі ж про них не те, щоб забули, а намагаються ще й заробити, кажуть громадські активісти. В Ужгороді є цьому явні приклади. Питання забудови дитячих майданчиків виникало вже в Ужгороді і руйнування їхнього. Наприклад, два адреси, найбільш кричущі випадки, можу назвати, це Годинки 8, Достоєвського 2, там прямо на місці дитячого майданчика ще в 2008 році каденція міського голови Ртушняка виділила земельну ділянку у приватну власність, і до 2013 року ніхто її не чіпав. У 2013 році у вересні, жовтні місяця розпочиналися там будівельні роботи, і навіть чинна на той момент міська влада на чолі з Погорєлим надавала дозвіл на земляні роботи, що в свою чергу несло руйнування дитячого майданчика. Проте люди там вийшли і спільно з громадськими активістами відстояли. Відновити та побудувати нові дитячі майданчики наступного року ужгородці планують за кошти громадського бюджету міста, який визначено в розмірі 3,5 мільйони гривень. В програмі покращення інфраструктури міста, зокрема на численні прохання містян, встановлення нових дитячих спортивних майданчиків. Цим повідомленням завершуємо випуск новин. Дякую вам за увагу і за довіру до телеканалу. Вдалих вихідних. На все добре.